Безпілотники зараз – це і очі розвідки, і ударна сила для знищення ворожої техніки. Наші колеги з військового телебачення поспілкувалися з операторами дронів 43-ї окремої механізованої бригади. Екіпаж безпілотних авіаційних комплексів, з яким ми працюємо сьогодні, має за плечима чимало знищеної військової техніки. Здійснив безліч атак ворожих позицій. Зазвичай працює 3 людини. Це командир екіпажу, пілот і інженер. Плюс може бути водій. Загалом командир екіпажу, він як менеджер керує всіма процесами, плюс як в ролі штурмана виступає. Пілот якби вже знаходиться в окулярах з джойстиком. Алгоритм роботи команди такий. Екіпаж отримує від розвідки координати цілей, інженер групи готує та прикріплює боєприпас. Оператор безпілотника доставляє снаряд до цілі. Знаходять ворога наші розвідники. Вони літають на мавіках, шукають підходящі цілі нам. Зазвичай це або піхота ворожа, або їхні бліндажі, або, звісно, їхня техніка. Українські бійці мають в арсеналі безпілотники вітчизняного виробництва та закордонні. Вид боєприпасу обирають залежно від цілі та відстані до неї. Підрозділи бойових БПЛА використовують безпілотні літальні апарати для розвідки та знищення ворога. Українські військові з допомогою FPV-дронів завдають ударів до 15 кілометрів. Максимальна вага вибухівки, яку може нести дрон – 1,5 кілограма. І ці 1,5 кілограма, наголошують наші захисники, щоденно вражають ворожі цілі та наближають нашу перемогу. Євген Онопрієнко, Юрій Стоянський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.